У Полтаві відбудеться наймасштабніша літературна подія за останні 115 років. Вперше в місті пройде триденний міжнародний поетичний фестиваль «Меридіан Полтава». Тематика події – українсько-шведські відносини. В списку учасників – топові автори України, Швеції, Німеччини. Серед них Сергій Жадан, Оксана Забужко, Юрій Андрухович, Єва Стакельберг, Мальте Персон та інші. 309 років тому відбулася Полтавська битва, тобто існує зв'язок між Полтавою, Україною та Швецією. Тому ми беремо це підґрунтя, цей зв'язок і запрошуємо найкращих письменників з України, найкращих письменників зі Швеції. Таким чином ми робимо культовий захід, який сподіваємося і віримо в те, що сподобається як полтавцям, так і тим гостям, які до нас приїдуть. Ідею проведення поетичного фестивалю полтавці запозичили в однодумців з Чернівців. Там вже восьме проходить «Меридіан Черновець». Його організатори, зокрема Святослав Помиранцев, зазначив, головна мета фестивалю – зробити так, аби про Полтаву заговорили в європейських країнах. Цей фестиваль – це, з одного боку, культова культурна подія, яка спрямована на підвищення загального рівня освіти і гордості полтавчан за свій регіон і місто. З 8 по 10 червня відбудеться 23 різноманітні й захоплюючі події в не менш цікавих локаціях. В перший день всіх бажаючих запрошують насолодитися поезією на полі Полтавської битви та в Решетилівці. Офіційне відкриття фестивалю пройде 9 червня на Театральній площі. Потім на полтавців та гостей міста чекають покази фільмів, презентація книг, рок-концерти та багато інших заходів.